Тексту законопроекту про бюджет досі немає, тому робити ґрунтовні висновки можна буде після того, як ми його побачимо, проаналізуємо кожну статтю. Але разом з тим, вже з тих заяв, які лунали з уряду, можна зробити певні попередні висновки. Зокрема, ми побачили низку серйозних системних проблем в бюджеті. Це суттєве зменшення підтримки агропромислового комплексу. Друга велика проблема – це те, що на цілі енергомодернізації передбачається менше 1 мільярду гривень. Тобто на субсидії йдуть десятки мільярдів гривень, це просто консервація існуючих проблем, а на енергомодернізацію йде абсолютний мізер, який не здатен змінити ситуацію. Тому ми будемо наполягати на збільшенні цієї статті. Взагалі, з заяв уряду я поки не побачив, чи закладаються якісь кошти на стимулювання українського експорту.